росіяни не полишають спроб відтіснити сили оборони з лівобережжя Херсонщини. За зведенням Генштабу, росіяни 4 рази атакували плацдарм неподалік Кринок. Більше про оперативну ситуацію на півдні буду говорити з Наталією Гуменюк, начальником координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Але сьогодні відійдемо від традиційного першого питання про оперативну ситуацію і почнімо зі збору. А саме, розкажіть нам, на що збираємо і що дозволить нашим військам РЕБ здійснювати саме за ситуації на півдні? Ви вже згадали про штурми ворогом Кринок, і хочу зазначити, що це дійсно дуже непроста ситуація, коли доводиться утримувати плацдарм в таких умовах. І дуже важливим тут є фактор впливу радіоелектронної боротьби, тому що в проміжках між штурмами ворог активно насипає і дрони, і артилерію в цьому напрямку, і випробовує наших воїнів на міцність вогнем. А протидія дронам – це найсильніше. Протидія – це радіоелектронна боротьба. І нам вдається тими засобами, які вже є, це робити досить результативно. Тому нам потрібно ще більше для того, щоб убезпечити бійців від атак поміж штурмами, для того, щоб в них були час і сили перепочити, відновитися. Отже, зараз на екрані ви бачите у кутку QR-код. Не буває маленьких донатів. Будь ласка, допоможемо нашим оборонцям, аби вони зберегли своє життя і краще могли нас захищати. І щодо загроз ракетних атак, чи є вони нині, яким є угруповання військових кораблів в Чорному морі? В Чорному морі зараз ми не спостерігаємо кораблів, але цю ситуацію ретельніше відстежують сили військово-морські сили. Але ми знаємо, що ракетоносії у ворога є. Вони в спорядженні і заведені пункти базування. В принципі, їхня готовність дуже висока. 2-3 години достатньо для того, щоб вони опинилися на бойовому чергуванні. І ми вже бачили, що під час підготовки до масованих ракетно-дронових атак ворог виводив ракетоносії, зокрема підводні, на чергування. В одному випадку це було одразу 2, в другому – 1. Ті пуски, які відбувалися ще на початку року, ракет типу «Калібр» характеризувалися нетиповою кількістю, тобто очевидно було, що якась частина ракетних установок не спрацювала. Отже, ми знаємо, що у ворога є з цим проблеми, але також знаємо, що вони могли накопичити досить потужний потенціал калібрів і цілком імовірно після зміни керівництва будуть вишукувати способи переорієнтації і повернення якихось позицій собі в акваторії Чорного моря. Не варто забувати, що вони здатні і на досить підступний крок – це атаки просто з бухти. От що відомо про наземні ракетні пускові платформи на території тимчасово окупованого Криму? Ми знаємо, що вони у ворога є, розуміємо їх кількість, відстежуємо їхні маневри. І те, що досить часто зараз лунають сигнали повітряної тривоги, пов'язані з імовірним застосуванням балістики, це також наслідок саме цієї активності. Тому треба розуміти, що ворог дійсно переключає зараз певним чином тактику на застосування і балістики також, розуміючи, що це дуже складна ціль для реагування нашими силами протиповітряної оборони. Саме тому вони намагаються в такий спосіб тиснути на більш глибокі регіони України, не тільки на прифронтові. Хоча, якщо аналізувати минулі дні, якраз прифронтову Херсонщину ворог теж дуже потужно атакує якраз балістикою. Нещодавно ви повідомляли про рейс з Ірану в РФ і що на борту комплектуючі для дронів камікадзе «Шахет». Тож, на вашу думку, якщо це враховувати, атаки саме «Шахедами», вони можуть стати масованішими? І скільки часу йде на збір цих дронів? Саме збір відбувається в них постійно. В принципі, виробництво в них є, і вони навіть хизуються тим, що вони це роблять на власній території, маркуючи дрони, які ми знаходимо останнім часом, саме характерними літерами російської абетки, для того, щоб підкреслити, що це їх власне виробництво. Накопичення вони здійснюють системно. І те, що ці дронові атаки, які ми спостерігаємо останніми ночами, вони
вони менш масовані, це може якраз свідчити про потребу переорієнтації, перерозподілу отриманого майна і підтягування ресурсу, який був накопичений або виготовлений, і далі атаки будуть посилюватись. Ми розуміємо, що вони будуть досить регулярними, і фактично кожну ніч ворог атакує. Цієї ночі також були атаки, спрямовані дрони з півдня, але під загрозою були якраз і на прицілі у ворога енергетика Дніпропетровщини і Кіровоградщини. Тут три дрони нам вдалося знищити в нашій зоні відповідальності на півдні Дніпропетровщини. Далі вже працювали наші колеги. На жаль, є ураження об'єкту критичної інфраструктури на Кіровоградщині, але, на щастя, люди не постраждали. Пожежу ліквідовано. І я нагадую нашим глядачам, закликаю допомогти гривнею нашим оборонцям на півдні. Збираємо на РЕБ, аби не допускати прольоту саме цих дронів камікадзе. І щодо наземних пересувань ворога. До Криму росіяни перекинули танковий батальйон, про що повідомили місцеві партизани. А теж, ви теж напередодні про це говорили. От на що це вказує? Це їхня слабкість чи навпаки вони готуються до наступів і підтягують тилові резерви? Ну, по-перше, це чітко підкреслює, що ворог вірить в ЗСУ і розуміє, що йому треба готуватися до оборони вже навіть там на рівні Євпаторії. А якщо говорити серйозно, то це говорить про те, що у ворога є потенціал, який він розташував в так званому мілітарі хабі, з якого яким перетворив Крим. І звідти він може підтягувати ресурси до материкової України, тимчасово окупованої, зокрема на лівому березі. Ми з свого боку намагаємось встановити максимально ефективний вогневий контроль над всіма логістичними маршрутами для того, щоб ускладнити ворогу момент підтягування ресурсів саме з цього напрямку. Очевидно, їхні маневри по самому Кримському півострову говорять про те, що вони усвідомлюють небезпеку, яка для них може бути в вигляді бавовни. А що відомо про цю альтернативу Керченському мосту, про наземний їхній логістичний шлях і наскільки активно вони зводять оцю залізницю? Вони працюють там доволі давно, і те, що будують альтернативний шлях, ще раз підкреслює, що вони розуміються на тому, що Кримський міст має статус зайвої конструкції, і їм потрібна буде така альтернатива. Працюють вони там в суттєвій залежності від погодних умов. Зараз, поки погода більш-менш встановилася, вони намагаються наростити темпи. Тим не менше, аналітика свідчить про те, що цей шлях їм потрібний для того, щоб постачати ресурси, поповнювати запаси окупаційного війська. А отже, цей об'єкт також є законною військовою ціллю. І на завершення нашої розмови, яка ситуація на лівобережжі Херсонщини з точки зору військової і що відбувається з людьми, знову ж таки, на тимчасово окупованій території, чи тероризують їх росіяни? Тут продовжуються наслідки післявиборчі, так скажемо, оскільки росіяни-окупанти проводять інвентаризацію як людей, так і майна. Люди, які не хотіли брати участь у виборі, часом залишали свої помешкання, виїжджали на інші території, намагалися змінити місце проживання. Тепер окупанти роблять по обходи, по дворові, по домові, по будинкові фактично, і описують це майно, якщо господаря нема, намагаються його експропріювати. Також вони намагаються створити облік мобілізаційного ресурсу на підставі тих даних, які зуміли зібрати під час передвиборчої цієї діяльності. Внаслідок того, що людей намагалися зафіксувати і, звісно, формують для себе основний ресурс – це чоловіче населення відповідного призовного віку. І пані Наталія, я вам дякую за надану інформацію, як завжди, і дякую в першу чергу нашим глядачам, тому що за цей час, поки ми з вами говорили, вони задонатили 50 тисяч на РЕБ. Це була полковник Наталія Гуменюк, начальник координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.